Привіт, таке. Ящерка на зв'язку, у нас Hogwarts Legacy. Ми продовжуємо наше проходження. У минулій серії Ранрок вбив свого брата. І зараз ми маємо розповісти у картографічній залі, що ми дізналися, що, власне, сталося. Сподіваюсь, професор Фіг отримав мою сову. Я маю сказати йому та хранителям, що Ранрок знає, де знаходиться останнє сховище. Згідно з отриманими совиним повідомленням, Ранрок просувається швидше, ніж ми могли передбачити. Це справді серйозна новина. Ми сподівалися мати більше часу, щоб обговорити найкращий шлях. Вислухаємо учня. Професоре, ви отримали мою сову. У Ранрока останній щоденник Брагбора. Він убив Лодгока, щоб дістати його. Він знає, де знаходиться останнє сховище. Годрикове сховище! Лодгок і Ранрок були братами. Лодгок ніс мені щоденник. Ранрок – монстр! Нам потрібно знати, де розташоване останнє сховище. Це все міняє. У Ранрока щоденник Брагбора, і він знає, де знаходиться сховище. Ми стерли пам'ять Брагбора. Він вів щоденники? Навіщо йому це, ці все документи? Він не знав, що ми зберігаємо. Не можу сказати, Ісідора сказала йому. Давайте скажемо. Ісідора розповіла Брагбору про магію, коли попросила його збудувати для неї містилище. Я бачив її спогади. Ісідора залишила спогади для інших? Ви знаєте, що вона зробила? Її спогади показали, що вона зробила для свого батька. Я бачив це у ситі спогадів професора Руквуда. І в розмові з Брагбором, в якій вона каже, що розчарована обмеженими накладеннями на використання стародавньої магії. Виходячи зі спогадів, які вони бачили, я вважаю, що наш юний друг добре знає про які тяжкі обставини, в яких ми опинилися. Наступне випробування буде пов'язане з винятковим рівнем магічних навичок і невідмінною здатністю взаємодії з оточенням. Знайдіть кам'яне обличчя. Я повинен повідомити вам, що ви маєте самостійно боротись з будь-яким звіром, що буде у випробуванні. Професор Бакар зустрінеться з вами в його кімнаті. Ага. Винятковий рівень магічної майстерності? Витончена здібність взаємодіяти зі звірами? Я вважаю, що нам слід почати з пошуків кам'яного обличчя з вусиками. Що б це не означало. Чудово. Професорка Уізлі не спускає з мене очей. Можливо, нам варто зустрітись там, щоб у неї не було причини висловлювати занепокоєння професору Блеку. Побачимось на узбережжі. Можливо, тоді ви зможете розповісти мені трохи більше про спогади Ісидори. Так, добре. Нас чекає останнє випробування. Зустріньтеся з професором Фігом у залі спогадів Сан-Бакара. Поїхали. Ого! Це що, дракон? Хо-хо-хо-хо! Здуріти! Добрий вечір. Я можу його спіймати? Так, добре, давайте займемося проходженням цього... проходженням завдання, а потім будемо щось думати з драконом. Я думав, що як завжди прилечу на місце, де проходить квест, а тут дракон. Воу, мені так сподобалось. Ти тут. У мене хороші новини. У нас немає нікого з поплічників Ранрока, з ким можна було б боротися. Звісно, погана новина полягає в тому, що це, швидше за все, все, що їм більше не потрібно щось шукати. Знайдіть підказку, щоб відкрити залу спогадів. Це така підказка. Добре. Тут не завадило б трохи підстригти. Огляньмо все навколо. Хі?
Хіба то не це воно? Мабуть, я знаю, що треба зробити. Обличчя з вусами. Це ж просто дракон. Пізнаєте голову, що вам, що там вирізблена? Це голова? Не можу сказати, що розумію. Здається, це грізний звір, відомий як Грапоріг. І відбитки, вирізблені в землі, змушують мене вірити, що Грапоріг якимось чином відкриє шлях. Ось що професор Екрем мав на увазі, коли казав мені, що знадобиться здатність взаємодіяти звірами. Здавалося б так. Я знаю, що неподалік живе останній в довгої династії Грапорігів. Його називають володарем берега. Думаю, вам доведеться привезти його сюди. І що буде далі, я не можу сказати. Я маю привезти сюди дракона? Пане професор, ви коли-небудь приборкували Грапорога? О, так, багато років тому. Стоунгенджі, з усіх моїх можливих місць. Міністерство досі завдячує мені за цю послугу. Звісно, це може бути важко, адже вони величезні. Але це важливо. З мого досвіду, багато ваших заклять не матимуть реального ефекту. Вам потрібно його виснажити. Якщо це необхідно, я зроблю це. Чудово. Я досить добре знаю цю місцевість. Коли побачите останки великої морської істоти, ви в потрібному місці. Професор Егем чітко дав розуміти, що ви повинні самостійно вступати в контакт з будь-яким звіром, який є частиною цього випробування. Тож я бажаю вам удачі і чекаю на ваше повернення в картографічній залі. Тобто я маю сам його знайти, приборкати, привезти сюди, а потім відчинити тут щось чи знайти, а потім з'явитися в картографічну залу. Слухайте, а це точно дракон? Грапоріг. Це не його ми бачили, що він летів? Бо якщо це не дракон, тоді все не так приємно буде. Ой, ні, не Дефіндо. Полетіли. Слухайте, тут дуже значна частина, дуже значна у цій грі, пов'язана з міфічними оцими, ну, не міфічними, так? Якщо вже казати про них у цій грі, вони присутні, але значна частина пов'язана з ними. І сюжет, і квести, усе базується, в принципі, на оцих тваринах. Так, це табір. Табір попеляк. Ух ти, дивіться. Який замок. Який стародавній замок. Слухайте, становиться все цікавіше і цікавіше. І він десь тут живе? Нам професор сказав знайти останки останньої морської істоти. Щоб це не означало. Ага, оно воно. Це має бути вона. Це, мабуть, те саме місце. Зібрати. І знову у нас Danger Zone показано. Ось сік піявок. Звісно, треба. Ще жодного разу не варив зілля. Ні, варив на уроці. Гаразд, володарю берега. Покажи себе. Привітик. Грапоріг. Добре. Воу! Ти такий страшний.
new aura for this one. Whoa! Ти дуже страшний і гучний. Слухайте, ну... Вау! Воно навіть не показує, коли треба вхилятися. Ага, стародавня магія на нього добре впливає. Ну, в тому сенсі, що... Завдаємо шкоди більше. Вау! Оу! Конфринго! Дефендер! Який ти гучний! Воу! І тут нам знадобиться горобине зілля. А? Можемо про це поговорити. Так, як написали в коментарях, єдина штука, з котрою треба боротися, це камера у цій грі. І грапоріх оцей, в принципі. Аресто моментом не працює на нього. Ти живий, друже? Який же ж ти страшний, боже ж. Не кажи, що ти ще й полум'ям вмієш дихати. Чого ти світишся? Оу! Тихо! Тихенько! Я тебе дуже не хочу скривдити, але ти ж мені сам вибору не даєш. Вау! Ну, горобинова зілля має вистачити. Воу! Ну, Експеліармус точно ні. О, боже. Мені здавалось, ми вже мали трохи порозумітись. Вау! Боже мій, та заспокойся! Вау! Хлопчику, не бешкетуй! Прихилитися, напасти, прихилитися, звісно. У нас ще й був вибір. Мені потрібна твоя допомога, друже. Вау! Здуріти. Се... не кажи. Серйозно? Просто жесть. Грапоріх має потужну зарядну атаку, яка завдає великої шкоди ворогам і певним барикадам. Утримуйте, щоб почати. Слідкуйте за витривалістю грапорога, оскільки під атаки
оскільки під атаки вона виснажується. Ага. Бо... Ого, як він цікаво пересувається. Here we go. Ось так. А ти не літаєш і не стрибаєш. Slow down now. There we go. Так, добре. Ой, ну якось не дуже приємно зробили, що ми тільки на нього залізли. Замок, мабуть, свого часу був досить величним. Тільки на нього залізли, і тут такий прохід зробили, що ми маємо вже злізати. Браконьєри, побачимо, що володар берега думає про вторгнення. Воу! А я можу ним битися? Можу! Вау! Не дуже зручно, звісно. Уф. Slow down now. There we go. Давай, нападай. Ви такі смішні. Faster. Your poaching days are over. Воробини зілля, до речі. Слухайте, блін, як цікаво. Просто жесть. Мені так подобається. Шкода, що він не літає. Могли б швидше дістатися до місця. Here we go. Так. Що в нас тут? Використати гропорога, щоб відкрити кімнату. А, можливо, його по центру треба поставити. Ось так. Перегляньте ситу спогадів. Ну, друже, тут я тебе маю поки що запхати в торбу. І подивитись, що в нас там. Це в нас, виходить, буде останнє світоспогадів. Можливо, професор Рагхам мав рацію, коли повірив у вас. Але в мене досі є сумніви. Ісідора, як ви побачите, була не такою, якою здавалося. Я маю надію, що ви не такі. Мої спогади повинні відповісти на будь-які ваші питання про силу, яку вам потрібно буде захищати. Дякую, професор Бакар. Зустрінемось в картографічній залі. Ой, так, добре. Останнє... я вибачаюсь, якщо ви будете чути трамвайчик. У нас відновили рух. На жаль, чи на щастя, не знаю. А це... Це Бакар чи Ісидора? Я не дуже розумію. Виглядає як Ісидора. Спогади Сан-Бакара. Це Бакар все-таки.
Hello. Ого, Isidora. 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 О, мистер Моргана, я... Пане Моргане? Що це має значити? Сан, радий бачити. Ісідора не була в себе вдома, я знаю. Але її батько... О, Персивалю, що це? Здається, ніби його позбавили не лише болю, але й усіх емоцій. Все набагато гірше, ніж я боявся. Нів мала рацію. Ісідора не зупинилася. Я щойно дізнався, що вона застосовує цю магію на учнях. Потрібно зібрати інших. Мені треба, щоб ви повернулись до своєї вітальні, гаразд? Боже. Вона цілу сферу зібрала? Що ви накоїли? Глибоко вдихніть. Учні, Ісидоро. Кожен відчуває біль. А чому? Через розумілість, одержимість таємницями. Вони більше не будуть страждати. Ні мій батько, ні мої учні, ніхто. Ісідоро, опустіть свою палочку. Професоре, ви навчили мене відточувати свою силу. Я не марнуватиму її. Я не навчав тебе цього. Експеліармус! Авада Кедавра! Він використав непрощене закляття. Вона жива! Артефакт сито спогадів. Скористайтесь магічним проходом. Тобто, вони всі багато чого натворили, наскільки я розумію. Поговоріть з хранителями. Печери під Гогвартсом, де ви билися з Ісидорою. Це розташування останнього сховища? Це так. Бачите, ми не могли знищити нитки емоцій, які Ісидора вкрала у стількох людей.
Тому ми зробили все, щоб зберегти їх у безпеці. Ми зрозуміли, що допоки їх не було б знищено, магія, що використовувалась для їх створення, була б загрозою для чарівників. Отже, ми стали хранителями. Хранителями незбагненної таємниці. Ми знали, що одного дня той, хто має здатність бачити сліди стародавньої магії, може бути спокушений її силою. Ми створили випробування, щоб скеровувати людей до нас, щоб дозволити їм довести, що вони гідні знань, які ми приховували, і відповідальності, яка їх супроводжує. Чи я не заслуговую на довіру, пане професоре? Мені потрібно дістатися до сховища раніше, ніж це зробить Ранрок. Ви маєте, і ви це зробите. Але сховище захищено могутньою стародавньою магією. Щоб увійти, ви маєте виготовити особливу паличку з 4 артефактів, які було знайдено в нашому ситі спогаді. Може, сховище поки що обережене від Ранрока. Якщо він, як ви підозрюєте, здатний використовувати силу іншого сховища, то боюсь, що він здатен пробити нашу оборону. Отже, я можу піти і зробити цю паличку. Можливо, містер Олівандер мені допоможе. Ще один Олівандер? Я не здивований. І також я впевнений, що він вам скаже, що цю паличку можна використовувати лише з однією метою. Повертайтеся з паличкою, ми відкриємо нашу таємницю. Я надішлю сову Олівандеру. Ви поки відвідаєте його, а я зв'яжусь з професоркою Візлі. Професоркою Візлі? Так, можливо, я припустився помилки, не повідомивши її про наміри Ранрока раніше. Сподіваюся, що ще не надто пізно. Якщо Ранрок дійсно збирається пробудити свердловину під Гогвартсом, нам знадобиться будь-яка допомога. Гаразд, професоре. Скоро побачимось. Така неоднозначна серія у нас сьогодні виходить. І тим не менш, дякую, що дивилися. Дуже сподіваюся, що вона вам сподобалась також, як і мені. Бувайте.